За дорученням президента Володимира Зеленського в Україні розпочинається перевірка відповідності тарифів, зокрема на газ та опалення. Таке завдання всім громадам дав сьогодні голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Керівництво на місцях має провести повний аудит тарифів та пояснити ціноутворення. Нагадаємо, що уряд ухвалив єдиний тариф на газ – 6 гривень та 99 копійок за кубометр. Діятиме він до кінця опалювального сезону. Крім того, споживачі можуть змінити постачальника газу. Роз'яснення щодо нововведень мають надати представники місцевої влади у всіх районах та громадах. Ми просили б швидко відреагувати, оперативно, також надати інформацію щодо запланованих змін в тарифній політиці на територіях. І разом маємо відпрацювати це питання, щоб зберегти соціальну стабільність. А я нагадаю, що ми всі разом за це відповідаємо, як і за тарифну політику відповідають від місцевих органів влади здебільшого, ну і до національних регуляторів. Ну і виконавча влада тут нікуди не дінеться. Крім того, на онлайн-зустрічі говорили про виконання програми «Велике будівництво» у регіоні. Також Олександр Старух доручив посадовцям надати список об'єктів, які можна завершити цього року. Щоб ми до 30-річчя незалежності оголосили, що ми здаємо 30 нових об'єктів в області. Ну, може будуть пропозиції збільшити, да, таку цифру. Є там пропозиція. Ми побачили, що є ці з 18-го року амбулаторії, які ми будуємо. Ну, хочеться вже, як відомому художньому творі чи дитячому, да, що ми строїли і строїли, і, наконець, би построїли хоча б в цьому році.